Ну а перед початком цього відео хотів би порекомендувати вам підписатись на канал мого товариша Стаса BoardMongrel. На каналі ви знайдете багато цікавих відео та блогів про особисте життя Стаса, історії з його життя, його думки та позиції з приводу тих чи інших актуальних сучасних подій, роздуми з приводу різних новин, цікаві факти про Нестора Махна та Махновщину, відео на історичну, політичну та ідеологічну тематику, зокрема про анархізм. В основному Стас знімає відео на тематику сучасних новин, анархізму і особистого життя. Канал цікавий, так що я рекомендую, переходьте за посиланням в описі під відео та у закріпленому коментарі. Підписуйтесь, кому цікаво. В цих ваших інтернетах я часто натикаюсь на коментарі по типу «Та ти лібераст! Ох же ж це демократія! Все зрозуміло, пацани! Він комуняка! Та ти імперіалістична свиня!» І т.д. і т.п. Як правило, люди найчастіше навіть поняття не мають, що таке лібералізм, комунізм, капіталізм і так далі. Але от спробувати образити когось подібними фразочками – так це запросто. І сьогоднішні YouTube і ЗМІ намагаються нав'язати нам точку зору, що капіталізм – добре, соціалізм – погано. Так давайте спробуємо розібратися самостійно в цьому питанні. Щоб не бути голослівними, ми повинні в першу чергу вивчити історію капіталізму. Ніхто конкретної дати появи капіталізму вам не скаже, і навіть століття определяється з трудом. Хтось з істориків вважає, що це 14 століття, так як з'явилися перші прояви капіталізму, а хтось тільки 19, коли капіталізм оформився в сучасному його розумінні. Якщо ж говорити про промисловий капіталізм, ріст економіки і різку урбанізацію, то тут можна орієнтуватися на кінець 17 століття. Та початок 18-го, коли в Європі відбувається перетворення мануфактур в цілі фабрики. Для того, щоб почати будівництво навіть мануфактур, потрібно було мати початковий капітал. Тому швидше за всіх збагачувалися держави, які проводили колоніальну політику. Завойовували нові землі, знищували цілі народи або перетворювали в рабів, котрих заставляли ті самі землі обробляти. В жахливому стані перебували і корінні мешканці цих європейських держав. В Англії з 15 століття проводилась політика огородження селянських земель. Діло в тому, що приблизно в цей час ростуть ціни на англійську вовну, і феодали розуміють, що тут можна гарненько заробити. Вони покупають або вже володіють землею, на котрій проживають селянські громади. Феодали цих селян виганяють, їх домівки зруйновують і роблять з цього місця пасовище для худоби. Когось з селян феодал наймав в якості пастуха, іншим же ж залишалось займатися бродяжництвом або ж жебрацтвом, так як в більшості випадків ці землі, на які виганяли селян, були просто непридатні для ведення господарства. Але поступово селяни звикають і до цього. Багато з них стають ремісниками, котрі працюють на мануфактурах. Але знову відбувається промислова революція, і на зміну ручній праці приходять машини. І тепер роботодавцям не потрібні ремісники, а потрібні люди, котрі вміють поводитись із станком. Ще й більшість фабрик знаходилося в містах. Селяни повинні були покидати село, щоб просто вижити і знайти роботу. Таким чином, в 19 столітті починає формуватися робочий клас. Але і тут скупі господарі фабрик платять робочим жалюгідні копійки, на які на село можна прогодувати одну людину. А у багатьох робочих були цілі сім'ї. Жодних вихідних не було. Працювати заставляли 16 годин в день. Як правило, на роботу на фабрику брали жінок та дітей, тому що тепер чоловіча сила знецінилась, адже працювати тепер треба було не вручну, а за допомогою машин. А жінкам і дітям можна платити ще менше, кажучи їм, ну ви ж не мужики. Умови на фабриках були жахливими, адже господарі намагались зекономити на всьому, і в результаті чого підвищилась смертність серед робочих, котрими були, я нагадаю, жінки і діти. При виробництві бавовничих тканин в цехах стояла пилюка, в результаті чого найпоширенішими хворобами стали легеневі захворювання. Діти бідняків не доживали навіть до 17 років. Тепер замість землевласників збагачуватись стали господарі банків, котрі також наживалися на селянах, роздаваючи їм кредит, і господарі фабрик і підприємств. Цей новий клас людей і назвуть капіталіст.
Таким чином, багатії перетворювали в рабів і власне населення. До кінця першої чверті 19 століття терпіння робітників стало вичерпуватися. Безладдя, яке влаштовували робітники, стало формуватися в рухи. Наприклад, лудисти стали виступати проти використання машин, тому що вони позбавлювали людей робочих місць. Потім були чартисти, котрі виступали за те, щоб у робітників було виборче право. А також в цехах був введений закон, який власник фабрики порушувати не міг. Ну, наприклад, заставляти робітника працювати більше норми. І все це відбувається на очах у мислителів 19 століття, серед яких буде і Карл Маркс, який скаже, що капіталізм є рабством. Вони запропонують новий спосіб ведення економіки – соціалізм, який стане головним протиставленням капіталізму. Можливо, по цьому відео вам може здатися, що я марксист або комунізм, але це не так. Я всього лише констатую факти з історії капіталізму. У комунізмі також не все так гладко, уж повірте. І так, з історії ми дізналися, що основою капіталізму стала колоніальна політика, тобто імперіалізм і рабство. Львина доля всього капіталу знаходилась в вузькому колі осіб. Чи змінився капіталізм сьогодні? Основна частина населення так само працює за копійки, а всі кошти зосереджуються в руках сучасних капіталістів – олігархів. У менше 1% населення зосереджено понад 95% всього капіталу. І от ви скажете, ну блін, тепер ти можеш відкрити своє підприємство і також стати багатим. Так, відкрити можеш. Але твоє підприємство буде працювати рівно до того моменту, поки ти не станеш конкурентно спроможним. Як тільки в тобі побачать конкурента, великі компанії тебе прихлопнуть. Весь ринок давним-давно поділений. А у вас, як у споживача, фактично відсутній будь-який вибір. Тобто ти приходиш у магазин, вибираєш там шоколадки і думаєш, Марс або Снікерс, а може Твікс або Мілкі Вей. Тільки всі вони випускаються на одному і тому самому заводі і належать одній компанії. Тобто для вас створена ілюзія вибору, хоча насправді це чиста монополія. І це стосується будь-якої сфери вашого життя. Хочеш машину купити, вибрав там яку-небудь Шкоду, а насправді це Volkswagen. А ще йому належать і Audi, Porsche, Bentley, грузовики MAN і так далі. Незалежно від того, що ти купуєш, всі гроші йдуть до однієї людини. Але зате у споживача створюється відчуття вибору. При такій системі багаті будуть багатіти, а бідні – бідніти. Що в результаті? Капіталізм – непогана економічна система. Тільки для століття десь 14-го, коли і близько не було машинного труда. Але як тільки з'явилися перші станки і люди стали втрачати робочі місця, тут вже треба було задумуватися над тим, яким чином треба безробітному отримувати фінанси. Економіка повинна рухатися в ногу з научним прогресом. Я приведу банальний приклад. От була ручна праця. Працювало 1000 чоловік. Але з'явилися станки і тепер станок виконує роботу за 10 чоловік. На роботу на станку треба лише одна людина. Отже, роботу зберігають 100 чоловік. Інші 900 хай помирають з голоду. А наука рухається ще далі. Тепер існують заводи, на яких людей взагалі не потребують. Всю роботу виконують машини. Тобто навіть і ці 100 чоловік з прогресом також відсіюються. До прикладу, той же завод Тесла, який автоматизований повністю, в рік виробляє 100 тисяч авто і займає площу 49 гектарів. Ви просто вдумайтесь, з точки зору капіталізму це ж абсолютно жахливе підприємство. Воно займає гігантську площу 49 гектарів і при цьому не дає робочих місць. Я не кажу, що соціалізм з цим легко впорається, тому що знайдуться дауни, які будуть писати в коментарях, що я комуняка і там ввели свій совок. Якщо ти негативно відгукуєшся про капіталізм, значить ти обов'язково комуніст. Я повторюю, я не притримуюсь подібних поглядів. Всі нині відомі нам системи управління економікою застаріли. І замість того, щоб вчитися на помилках минулого, які дає нам історія, ми цими помилками катимось.